привіт! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні про найвідомішу секту в історії України – Біле братство. Все діється по Божій волі, і ви всі слуги дьяволу. Як тисячі людей стали слухняними зомбі? Вам ніхто не поможе, якщо ви будете. Мені поможе тільки Господь мій рідний Христос. До чого тут КДБ? Це явлення, яке було організовано спецслужбами. І так, велике біле братство повертається. Звісно, через Росію. Несу біле шамбальське знамя матері міра. Об'єднаю чоловіка в Русі будущій шестої раси. Ібо моя космічна задача – підготовити перехід землян в новий временний віток. Якщо ви ще не підписалися на канал «Історія для дорослих», саме час це зробити. А зараз – до кінця світу. 10 листопада 1993-го прихильники секти «Велике біле братство» Юсмалос захопили Софію Київську. Оголосили про наближення кінця світу і збиралися вчинити там колективне самоспалення. У Софії Київській на той час були екскурсії, зокрема діти. Врешті, після певного хаосу, до церкви увірвався спецпідрозділ «Беркут» і пов'язав усіх присутніх. За кілька годин Україна дізналася ім'я нового божества. Журналістка Марина Цвигун перетворилася на Марію Деві Христос – нове втілення Бога. Він став 1990 року. Стал роковым днем для той, чьим мирским именем вы пытаетесь называть. Але головною у секті, яка існувала вже кілька років, була не вона, а її чоловік, радянський інженер Юрій Кривоногов. Сейчас мир сатани. Ви заразились сатанинською енергією. Про нього відомо вкрай мало. Народився в Росії ще у 70-х, захистив кандидатську дисертацію з кібернетики. Потім раптово зацікавився психологією, а саме впливом гіпнозу на маси. За даними з відкритих джерел, кібернетик Кривоногов чомусь пішов працювати в науково-дослідний інститут неврології та психіатрії. Чим він там займався, невідомо. Але з якогось часу покинув науку і переключився на окультизм. Трохи побув у рядах кришнаїтів, аж поки на початку 90-х не заснував власне вчення і власну секту – Велике Біле Братство. Нагадую, саме час підписатися на канал «Історія для дорослих», якщо ви, звісно, ще цього не зробили. Але повертаємося до історії Великого Білого Братства. Насправді Кривоногов нічого нового не придумав. Це був мікс різноманітних релігій та вчень. Трохи християнства, трохи юдаїзму, крапля індуїзму і буддизму, йога та віра в реінкарнацію. Я в своєму познанні настільки преисполнився від слияння з безконечним вічним, від созерцання того великого фрактального подобія і від вот этого вот замечательного всеєдинства существа. Навіть назву «Велике біле братство» Кривоногов поцупив. Таке вже було після Другої світової війни у Франції. Очолював його болгарин Мікаел Айванхов. Якщо ви аналізуєте, ви бачите, людина на тя перде кілька часу. Тільки замість «аум» братчики Кривоногова співали «Юсмалос». Це теж заганяло людей у транс. Загадкову абревіатуру розшифровували по-різному. Здавалося б, у набір такої маячні важко повірити. Але це був початок 90-х – благодатне поле. Промиті радянською пропагандою мізки людей були готові до будь-чого. Тож майже усі бачили НЛО чи прибульців з космосу. А після програми «Время» усіх громадян СРСР просто з екрану телевізора гіпнотизував Анатолій Кашпіровський. Коли ж почнеться лікування? Коли ж почнеться сеанс? В якесь мгновення, в якусь секунду ми зустрінемося очима?
все-таки произойдет установка на то положительное, что должно произойти. Так само по телевизору заряджали воду. В ближайшие дни, буквально через несколько дней, начнется выпуск энергетизированной воды. З'явилися тисячі цілителів та екстрасенсів. І у все це вірили. Але у Великому Білому Братстві були свої методи впливу на психіку тисяч людей. Збори общини тривали виснажливо довго. Членам секти не давали спати. Безперервні молитви заганяли людей у транс. Їсти і пити теж заборонялося до повного виснаження. Господь сказав, ні в яких спецприйомниках, КПЗ, і тюрмах, і больницях ні піти і ні їсти. Під вплив братства потрапляла переважно молодь, дуже багато дітей. Їх усіх налаштовували проти батьків, розповідаючи, що ті – представники сатани на землі. І, звісно, лякали чіпуванням. Зовсім як зараз. Так під кожу вживляють мікрочіпи, устройства розміром з рисове зерно. Пізніше слідство так і не пояснило, звідки у Кривоногова взялися гроші на створення секти. Він постійно роз'їжджав країною і скрізь отримував для своїх виступів найкращі, найбільші зали. А згодом разом з Мариною Цвигун придбав у Києві великий розкішний будинок. Версія про пожертви не витримує критики. Учасники братства переважно були людьми не надто багатими. Не дивно, що у самого слідства з'явилася інша версія. Від початку секта була експериментом КДБ з впливу на маси. Це явлення, яке було організовано спецслужбами. А потім Кривоногов зустрів Марину Цвигун, журналістку і члена комуністичної партії. Ібо професія журналістика, як вам відомо, це професія партійна. Жінка зробила 9 чи 10 абортів. Під час одного з них, за її словами, пережила клінічну смерть. І саме тоді, начебто, її душа відлетіла, а в тіло вселилося божество – Матері Миру, Марії Деві Христос. Кривоногов і Цвигун одружилися. Ідеологічну складову трохи підкоригували. Зробили більший акцент на псевдохристиянство. А свою паству почали готувати до кінця світу. Апокаліпсис Кривоногов призначив на листопад 1993-го. Точну дату кілька разів змінювали – з 24 на 11. Врешті Кривоногов закликав усіх юсмаліан зібратися у Києві цього дня. Кульмінація настала раптово. Сотні братчиків заполонили Софіївську площу, а найвідданіші адепти увірвалися в собор Софії Київської. Запаслися каністрами з бензином для масового самоспалення, мовляв, лише так можна врятуватися для життя вічного. І аж тоді втрутилася міліція, яка почала усіх пакувати. Більшість членів секти самі потребували допомоги. Наче загіпнотизовані, вони відмовлялися вживати їжу і навіть пити. Слідство тривало довго і не відповіло на чимало запитань, зокрема, який був мотив Кривоногова. Врешті, Святій Трійці – Кривоногову, Марії Деві Христос і апостолу Ковальчуку висунули звинувачення у масових безладах та захопленні споруди. Кривоногов з дружиною перекладали відповідальність один на одного і просто у в'язниці розлучилися. Тщеславний Іуда, який постійно відвлікав увагу від Спасительниці, Кривоногов відсидів свої 7 років, вийшов на свободу і відійшов від сектантських справ. А от Марина Цвигун свою діяльність з порятунку світу продовжила. Тільки ім'я у неї тепер інше – Вікторія Преображенська. І живе вона у Росії. Несу біле шамбальське знамя Матері Міра. Об'єднує чоловіка в Русі будущий шестий раз. Преображенська Деві Христос молиться проти чіпізації та вакцинації і далі рятує світ. А ще викриває злочини київської хунти. Ще пак. За часів Януковича вона спокійно їздила до Києва. Перед лідеркою першої найскандальнішої секти в історії України тепер відчиняються найвищі двері. Український дім, Національний експоцентр України, столичний будинок художника. І це лише в Києві. А тепер от хунта заважає. Але ФСБ вже встигло оформити в Україні нову секту. АЛЛАТРА називається. Що ж, новий кінець світу, очевидно, переноситься до Москви. Ну та й нехай.
На сьогодні це все. Ставте лайк під відео, пишіть у коментарях, чи могло стояти за білим братством КДБ ФСБ і підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». До зустрічі за тиждень!